вечора продовжує для вас працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. На початку випуску стисло про основні події цього дня. Від сьогодні розпочався прийом заяв на вакантні посади співробітників Національної поліції в Миколаївській області. Винним себе не визнав, суть обвинувачення не зрозумів. У Центральному районному суді Миколаєва розглядали справу по суті щодо екс-віце-губернатора Миколи Романчука. Чи з'явиться в Миколаєві знову льодовий каток? Сьогодні в Миколаївській міськраді презентували два види нової льодової арени для міста. І далі про ці та інші події більш детально. Сьогодні під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана відбулась нарада з питань розвитку гірничо-металургійного комплексу, учасники якої обговорили перспективи розвитку металургійної галузі у нашій державі. Прем'єр-міністр наголосив, що одним з пріоритетів уряду є відродження промислового потенціалу країни. Ми вважаємо, що він є недорозвинутий. Ми вважаємо, що сьогодні багато секторів залишені сам на сам з своїми власними проблемами. І наше завдання полягає в тому, щоб ми чітко зрозуміли механізми підтримки і координації всіх тих, хто задіяний в промисловості нашої країни. Крім того, в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України створено департамент з питань промислової політики. Наразі уряд потребує двох фахівців на посади керівника цього департаменту, а також заступника міністра економічного розвитку і торгівлі з питань промислової політики. Ми, як уряд, вважаємо за необхідне створити ряд механізмів щодо інвестиційної діяльності, щодо підтримки промислового нашого потенціалу або його відновлення, щодо нашого достойного представництва на міжнародних ринках, щодо міжнародної торгівлі. І зараз також ми працюємо над тим, щоб підсилити нашу спроможність саме в питаннях експорту. Тобто нещодавно був створений офіс супроводження інвестицій. Уряд докладає зусиль для створення механізмів щодо інвестиційної діяльності, відновлення промислового потенціалу, забезпечення достойного представництва українських виробників на міжнародних ринках, а також підсилення експортної спроможності України. Ми знайшли позабюджетне фінансування на цей офіс, ми розглядаємо це як точку входу інвесторів в країну. Причому неважливо, чи це іноземні, більш цікаво, коли наш український бізнес буде інвестувати в свій розвиток. Хочу вам сказати, це абсолютно відверто, але знову ж таки я вважаю, що і іноземні інвестиції нам потрібні конче, і тому тут треба створювати механізми, які будуть працювати на всі ці сторони. Ми маємо надію на те, що до кінця вересня ми створимо такий офіс. Учасники наради наголосили на необхідності, зокрема, належного інфраструктурного забезпечення виробництва металургійної продукції, розвитку внутрішнього ринку, формування сприятливої фіскальної політики, підтримки українського експорту, національних виробників та їх захисту на іноземних ринках. Далі інформація з зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу незаконні збройні формування 11 разів відкривали вогонь по позиціях українських підрозділів. Зафіксовано 8 випадків порушення режиму тиші на Донецькому і 3 на Маріупольському напрямках. На Луганському напрямку встановилося хитке затишшя. Зокрема, на Донецькому напрямку ворог вів вогонь із танкових, протитанкових гранатометів по Троїцькому та Невельському. Захисників Авдіївки обстріляли з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, стрілецькою зброєю супротивник обстріляв Луганське та Верхньоторецьке. На Маріупольському напрямку бойовики застосували стрілецьку зброю по Мар'їнці та Гранітному. Збройні сили України на провокації не відповідають, вогонь у відповідь не відкривають та неухильно дотримуються Мінських угод. Понад 4 тисячі військовослужбовців Збройних сил України розпочали навчання у вищих військових навчальних закладах держави. Основні урочистості з нагоди початку нового навчального року та Дня знань відбулись у Національному університеті оборони України імені Івана Черняхівського. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У найпрестижнішому з військових вишів, Національному університеті оборони, воїнів вітав з першим днем навчання очільник оборонного відомства. Воювати за рахунок чисельності або мужності можна, але великі перемоги здобуваються тільки тоді, коли до чисельності, мужності, самовідданості додається знання і вміння. Саме тому в цьому році
кількість бажаючих поступити, особливо до Національного університету оборони, на оперативно-тактичний, оперативно-стратегічний рівень підготовки було значно більше, ніж минулому році. За словами міністра, в наступному році збільшать витрати на навчання військових. Нині головну увагу приділяють навчально-матеріальній базі. Тільки за останніх півроку на її розвиток виділили близько 250 мільйонів гривень. Я переконаний в тому, що нам вдасться збільшити фінансовий ресурс на навчання, тому що вчитись треба не тільки в аудиторії, а в першу чергу не в аудиторії, а на навчально-матеріальній базі. І щодо навчально-матеріальної бази, нам дійсно треба її розширити. Якщо у нас був ще декілька років тому більш-менш нормальний навчальний центр, це в Яворіві, то зараз ми маємо їх декілька. І я думаю, що на протязі наступного року ми отримуємо серйозне таке поповнення Бердичів, центр спеціальних операцій, Широкий Лан, Дісна і Житомир. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовник, Військове телебачення. Від сьогодні розпочався прийом заяв на вакантні посади співробітників Національної поліції Миколаївської області. Про це під час прес-конференції розповів начальник управління кадрового забезпечення Головного управління Олексій Попков. На даний час процес створення нової поліції увійшов в активну фазу. Вже завершене тестування співробітників структури. Ті, хто успішно пройшов його, призначені на посади та розпочали роботу. Для прозорого конкурсу та відбору кандидатів до лав правоохоронних органів Законом України про Національну поліцію передбачено створення постійних поліцейських комісій. 1 вересня поточного року в Миколаївській області також була створена подібна комісія, до складу якої увійшли депутати обласної ради, юристи, начальник патрульної поліції та соціальний психолог Головного управління Нацполіції в Миколаївській області. На першому ж засіданні поліцейської комісії ГУНП було прийнято рішення про оголошення конкурсу на 90 посад слідчих та 5 посад дільничних офіцерів поліції. Сьогодні, 2 вересня, ми відкриваємо прийом заявок на участь у конкурсі. Кандидати, які бажають брати участь у конкурсі, мають заповнити онлайн-заяву на сайті Головного управління Національної поліції. Основною умовою на обидві посади є вища освіта, а для майбутніх слідчих – ще й наявність юридичної освіти та досконале знання кримінально-процесуального законодавства. Під час конкурсу кандидати пройдуть тести на знання законодавчої бази та здатності до аналітичного мислення, перевірку стану здоров'я, фізичної підготовки, а також співбесіду з поліцейською комісією. В залежності від кількості кандидатів, процес відбору триватиме від 2 до 6 місяців. Кандидати, які успішно пройдуть всі етапи відбору, пройдуть 5-місячні курси первинної підготовки. Також на прес-конференції оголосили заробітну плату майбутніх співробітників. Слідчі отримуватимуть 10 тисяч гривень на місяць, а дільничі – від 6 тисяч гривень. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Винним себе не визнав, так заявив на сьогоднішньому засіданні суду екс-віце-губернатор Микола Романчук. Засідання відбулось у Центральному районному суді міста Миколаєва. Цього разу суддівська колегія під головуванням Світлани Скрипченко розпочала розгляд справи по суті. І хоча двоє захисників на засіданні не з'явились, за згодою сторін його розпочали. І одразу захист почав пред'являти претензії стосовно роботи прокурорів. Мовляв, порушили кримінально-процесуальний кодекс. На жаль, присутній тут прокурор Верцемага був помічений неодноразово в маніпуляції з матеріалами справи і відвертої фальсифікації, таке інше. Однак, щоб не було звинувачень в затягуванні судового процесу, ми будемо намагатися слухати справу, а там будемо дивитися, наскільки будуть порушуватись законодавство далі, системно і таке інше. Проте розгляд справи таки почали. Більше години прокурор Михайло Верцемага зачитував обвинувальний акт, більшу частину якого становив список вилучених коштовностей та цінних паперів. Заслухати його в повному обсязі забажали адвокати Романчука. Найцікавіше розпочалось після цього. Головуючий суддя після підтвердження особи підсудного поставила, здавалось би, просте запитання, відповідь на яке – так або ні. Чи зрозуміло підсудному, в чому його звинувачують? А ось тут і почалось непорозуміння. Микола Романчук почав доводити, що не розуміє ані фабули обвинувачення, ані що від нього вимагає суддя. Я не розумію, хто такий Левченко взагалі. Хто? Левченко. Я його в глаза не бачив, такого з ним не спілкувався, ніяких відношень до нього немає.
Нагадаємо, що екс-віце-губернатора звинувачують у спробі отримати хабар у 90 тисяч доларів. До роз'яснення запитання підключились всі судді колегії. Світлана Скрипченко почала запитувати у підсудного, чи розуміє він кожне окреме слово в обвинуваченні. Це вам зрозуміло, що таке службова особа? Я сидів у кабінеті як службова особа. Зрозуміло. Зрозуміло. Службова особа займає відповідальні становища. Тож, перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Це вам зрозуміло? До процедури долучився захисник. Захистити те ж саме є певні складнощі визначити з цими питаннями. Давайте, у нас обвинувачення повинно бути зрозуміло обвинувачення. Ваша честь, захист теж має бути зрозуміло. Я хочу, щоб не обмежилося все ж таки право на захист, було заявлено відповідне клопотання. Ви його, мабуть, бачили про те, що обвинувачення по справі зовсім не конкретне. Наполегливість адвоката суд розцінив як неповагу і оголосив технічну перерву. Я просто пояснюю, під час... Не потрібно пояснення захисника такої стадії взагалі кримінально-процесуальної. Дозвольте два слова сказати, щоб... Ні, сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Засідання перервало ще раз, щоб адвокати нарешті роз'яснили підсудному, що від нього вимагають судді. Нарешті цю стадію процесу було пройдено. На інше запитання, чи визнає себе Микола Романчук винним, вже було отримано конкретну відповідь. Я не визнаю свою вину. В отриманні хабарів 90 тисяч доларів. Заперечую. Заперечую. Повністю. Сторони судового процесу затвердили порядок його проведення. Спочатку розглянуть письмові докази та документи, речові докази, потім опитуватимуть свідків і на завершення підсудного. На даний момент в роботі суду оголошено перерву. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Жорстоке вбивство вчинили в Березанському районі. Чоловіка, який наглядав за жінкою, прикутою до інвалідного візка, знайшли в будинку без ознак життя. Неозброєним оком можна було побачити ознаки насильницької смерті. Самої власниці будинку, яка не може самостійно пересуватися, на місці трагедії не було. До Березанського відділення поліції звернувся голова сільської ради про те, що, ймовірно, за невідомих причин помер 34-річний мешканець села. Як стало відомо, напередодні до потерпілого приїхали далекі родичі. Власниця будинку не протестувала проти того, щоб її помічник прийняв гостей. Можу про неї одне сказати, що тихо, спокійно себе вела, так як Петя за нею ухажував, за нею ніхто в житті не ухажував за цю тварю. Я її інакше не можу назвати, тому що це все... Усе наше слово може про неї таке сказати. Всі думали, тихо, бідна, нещасна, з ручечками тими манесенькими. Завжди її жаліли, коли приїжджали, сусіди допомагали, все на світі. Завжди Петя ніколи мухи не обідив. У той день подружжя гостей та постраждали разом розпивали спиртне. Згодом виникла сварка і гість побив чоловіка, спричинивши йому тілесні ушкодження, які виявилися несумісними з життям. Зрозумівши, що сталося непоправне, зловмисник та його дружина вирішили негайно лягти на дно. Та з невідомих причин прихопили із собою домовласницю. Відкотивши жінку на візку майже на 5 кілометрів від помешкання, подружжя залишило її на дорозі, пообіцявши згодом повернутися, а самі пішли у напрямку обласного центру. Ну, словесна перепалка. Сцепились, подрались. А як, коли ви зрозуміли, що він умер, от ваші дії які? Я испугался. Ну а как вы поняли, что он умер? Я поднес палец ему к носу, он не дышал. Так, и что вы сделали? Убежал. Вы самостоятельно убежали? Нет, мы ушли втроем, типа как гулять. Втроем с кем? Я, Мария и хозяйка дома. Протягом доби поліцейські встановили та затримали зловмисника. 37-річного уродженця Запорізької області знайшли за 25 кілометрів від місця, де сталася трагедія. Зловмисник разом із своєю 26-річною співмешканкою ховався на полі серед рослин соняшника. На даний час особі приділено про підозру. Ухвалою Березанського районного суду Миколаївської області від 31.08.2016 обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. На даний час виникла необхідність проведення слідчого експерименту для уточнення та встановлення мотивів, цілі та взагалі події вчинення кримінального правопорушення. В разі доведення провини на підозрюваного очікує від 7 до 15 років за ґратами. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. На
незабаром у Миколаєві може з'явитися льодовий каток. Сьогодні в Миколаївській міськраді презентували два види катків від української компанії, один з яких може з'явитися на вулиці Олега Григор'єва буквально за 9 місяців. Як відмітили представники компанії, їх досвід дозволяє побудувати в Миколаєві критий каток розміром 30 на 60 метрів на 240 посадкових місць. Він обійдеться місту у 100-110 мільйонів гривень. А таке ж полотно, але з будівлею на 490 місць у 120-130 мільйонів гривень. Встановити будівлю катка планується на вулиці Олега Григор'єва в районі центрального міського стадіону або в районі кінотеатру «Юність». Ціна залежатиме у тому числі від особливостей ґрунту та інших нюансів. Проекти представлені на вибір городян і при будівництві катку враховуватимуться усі побажання Федерації фігурного катання та Федерації хокею, уточнили представники компанії. Як розповіли на презентації, за згодою міської влади, такий каток можна побудувати в Миколаєві максимум за 9 місяців. Проте мера на презентації не було, тому депутати міськради запропонували провести повторну презентацію для Олександра Сенкевича особисто, щоб він прийняв остаточний рішення. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Учням 2 класу Добринської школи депутат обласної ради Геннадій Рубський подарував підручники. Школа не доотримала потрібні книжки, тому на допомогу прийшов народний обранець. У 2 клас перейшло 22 учні, а книжок у школи є лише 18 комплектів. Вчителі та батьки зіштовхнулись з проблемою, де взяти додаткові гроші на купівлю необхідних підручників. Адже держава не виділяє ані книжки, ані додаткові фінанси. Про допомогу попрохали депутата обласної ради, представника фракції «Відродження» Геннадія Рубського. Він не залишився байдужим. Ми звернулися за допомогою до Геннадія Івановича за підтримкою, і він нам не відмовив. І ми йому дуже дякуємо. Комплект підручників для учнів 2 класу складається із 5 основних предметів, по яким вони навчаються, і вони їм потрібні майже кожного дня. В середньому десь один підручник виходить 70, може, навіть 80 гривень. Так, тобто для батьків це дуже дорого. Геннадій Рубський одразу відгукнувся на прохання, адже прекрасно розуміє, що іншого виходу зараз немає, а дітям потрібно навчатись. Сьогодні партія «Відродження» піклується про бюджетну сферу і в тому числі про сферу освіти. Ми знаємо, що є загальнодержавна проблема, зв'язана з тим, що йде недоукомплектовка підручниками дітей. І ми дуже надіємося, що діти отримують гідний рівень знань, і це допоможе їм сьогодні все-таки на належному рівні бути досить освіченими. За словами депутата, сьогодні всі меценати, представники влади та бізнесу повинні допомагати державним установам, а тим паче школам та дітям. Я дуже сподіваюся, що ми задамо темп тим людям, які сьогодні мають можливість і мають бажання допомогти в першу чергу нашим маленьким дітям. Разом з книжками всім учням партія «Відродження» передала смаколики. Діти подарунками задоволені. Я рада, що в мене є книжки, тепер я буду з ними навчатися. Дякую за книжки, мені дуже подобається. Проблема з підручниками та взагалі фінансуванням не нова. Від неї потерпають всі невеличкі сільські школи. Перед нами стояв вибір. Або ці підручники закупляють батьки, або ми шукаємо відповідно спонсорів, меценатів, які можуть нам допомогти. Ну, знайшлись такі люди. Депутат обласної ради Геннадій Іванович Рубський. Після приємних подарунків Геннадію Рубському провели екскурсію навчальним закладом. Зараз у Добринській школі навчаються 144 учня. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаєві розпочався 2 етап акції «Батарейка на утиль». Протягом місяця миколаївцям пропонують збирати старі батарейки, щоб відправити їх на безпечну утилізацію до львівського заводу «Аргенту». До акції приєднався і телеканал «Миколаїв». Відсьогодні скринька для відпрацьованих батареїк знаходитиметься на території нашої телерадіокомпанії. Отнині ви наші партнери по збору елементів питання. И мы отметим ваш адрес на карте Google, где у нас отмечены все центры сбора батарейки. Мы вас ждем в следующий раз 8 октября в 12 часов, где следующий сбор всех батареек города будет проходить в детском городке «Сказка».
І до Миколаївського фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» завітав радник міністра внутрішніх справ України. Під час робочого візиту керівники «Динамо» підбили підсумки Олімпіади в Ріо, а також вирішили низку проблемних питань. Обговорити дійсно є що, адже на останніх Олімпійських іграх з 11 медалей 7 вибороли саме динамівці. Окрім аналізу результатів Олімпіади, важливим лишається питання залучення дітей до занять спортом. Ми, ну, може бути, в новомодні слова облачаємо наші знання і опит по відвлеченню дітей від вулиці, по відвлеченню їх від алкоголю, наркоманії. Мы берем учетные данные о тех детях, которые уже зарегистрированы в полиции, к сожалению. Вот это наш контингент, это те дети, которых мы хотим средствами физической культуры и спорта вернуть в нормальной жизни. Також на порядку денному база відпочинку «Динамо», яка знаходиться в Очакові. Віктор Корж запевнив, що влада планує вкладати кошти для розвитку внутрішньої інфраструктури та покращення як побутових умов, так і спортивної бази. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Одна з проблем усіх зоопарків світу полягає в тому, що тварини там сумують. Тож миколаївські юнати у зоопарку днями розважали мешканців відділу приматів смаколиками та іграшками, створеними власноруч. Допомагала їм наша Галина Щерба. Члени гуртка юних біологів при Миколаївському зоопарку зайняті важливою справою. Вони готують смачні сюрпризи для своїх улюбленців. Тут і вітамінні шашлички, і солодкі картинки, і пляшки з фруктовою начинкою. А ці дівчата плетуть нове гніздечко для маленьких капуцинів. Ми робимо обезьянкам домики, щоб вони грались. Некоторі ми так розраховуємо, що будуть спати, як в тому році. Ну, звісно, його ненадовго вистачає, вони його розривають, але при цьому... Щоб було їм не скучно, щоб не сиділи просто в уголку, а чим-то займалися. Подібні показові заняття зі збагачення середовища за участю юнатів і навіть відвідувачів зоопарку проводяться тут періодично. Їх головна мета – урізноманітнити життя і побут місцевих мешканців, зокрема приматів. В основному все це сводиться до якоїсь необычної задачі кормів, звісно, тому як основна ціль животних, як правило, це роздобути собі пищу. І якщо, допустимо, обичне кормлення, яке проводиться у нас 4 рази в день, просто роздаються корма обезьянам, то от періодично, щоб вони, так сказати, не скучали, ми робимо це в якихось інших формах. Для всіх учасників цього заходу, і хто створює смаколики, і хто їх куштуватиме, він має неабияке значення. Очень важно для животных, потому что проблема вот занятости животных в зоопарках, она, в общем-то, присуща практически всем зоопаркам, в общем-то, всего мира. И все зоопарки в силу своих возможностей, в силу своих фантазий с этой проблемой борются. Обычные дети, ну, думают, кормят себе и кормят животных в зоопарке. А вот то, что это можно делать как-то необычно и даже с интересом, тем более обезьян, это для них, конечно... Я вважаю, для них це дуже цікаво і захоплююче. Наша знімальна група також долучилася до підготовки ласощів. А коли смакота була готова, звірят не довелося довго умовляти покуштувати її. Мавпи доволі тямущі, тож швидко впорались зі смачними головоломками. Галина Щерба, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок випуску про кота, який сам знайшов дорогу в Альпах, і чоловіка, котрий заблукав там, врятував. Цікавий випадок стався на гірськолижному курорті в місті Гімельвальд. Один із туристів зайшов надто далеко в гори і зрозумів, що заблукав, і поруч немає місць, де можна зупинитися на ночівлю. Звірившись з картою, він визначив, що єдиний відомий маршрут, за яким можна вийти до найближчого хостелу, проходить через закритий гірський прохід. Людині, можливо, довелося б ночувати в дикій місцевості посеред гірських вершин. Проте до нього на допомогу прийшла кішка і показала дорогу, ведучи за собою. Врятований розповідає, що кішка постійно озиралася, немов перевіряла, чи не відстав він. Після того, як людина поділилася своєю історією, багато користувачів розповіли, що також часто бачили відважну кішку в цих місцях. І це всі новини, якими ми хотіли сьогодні з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємних вихідних, гарного вам настрою та позитивних особисто вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.